Зброя із наукової фантастики стає реальністю. У Великій Британії успішно випробували лазерну технологію. За допомогою променю концентрованого світла вдалося збити дрон на льоту. Які переваги лазера перед іншими видами зброї та чому він може зробити революцію на полі бою, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Лазерна зброя – це невід'ємний атрибут багатьох науково-фантастичних фільмів. З бластерів стріляють штурмовики Галактичної імперії «Зоряних війн», фазерами оснащені космічні кораблі Федерації у легендарному серіалі «Зоряний шлях». А цілком реальну лазерну зброю успішно випробували у Британії. Це лише перше тестування, але дуже обнадійливе. Його провели на полігоні Гебридських островів у Шотландії. Потужний лазер вразив у небі безпілотника. Міноборони не розкривають жодних подробиць, як працює ця технологія, показали лише одне фото з випробування. Але повідомили, що лазерна зброя неймовірно точна, здатна влучити в монету з відстані 1 кілометр. Це не викликає сумнівів у вояків, які вже мали справу з лазером. Його у королівських збройних силах використовують з часів Холодної війни. Щоправда, поки що не як зброю. Я мав лазер у своїх танках «Челленджер-1» і «Челленджер-2», коли був командиром. Ми його використовували, щоб дізнатися відстань до ворожого танка, в який стріляєш. Отже, спочатку ми запускали лазер, і він дуже швидко нам давав точну відстань, як задалеко цей танк від нас. Це була цифра точна до міліметра, і деколи відстань могла складати до 3000 метрів. Отже, лазери фантастично точні. Лазерна зброя – це заповітна мрія багатьох військових держав. Її розробляють вже понад півстоліття. В США на лазерні програми витрачають мільярди доларів. І вже навіть встановили лазерні системи на кількох есмінцях. Ізраїль теж запевняє, що дуже близький до використання лазера в новій системі протиповітряної оборони «Залізний промінь». Промінь концентрованого світла може стати дуже потужною альтернативою ракетам ППО. Бо теоретично здатний збивати не лише дрони, а й будь-які інші об'єкти в небі. Не кажучи вже про вартість. За один постріл – це 10 секунд роботи. Лазер витрачає стільки ж енергії, скільки звичайний обігрівач за годину ввімкнення. Для цієї зброї потрібна лише енергія, яка значно дешевша за снаряди. На даний момент під час запуску ракет в такі міста, як Київ та інші, ракети «Петріот» та інші ППО, збивають їх тоді, коли можуть. І якщо вони вибухають над заселеною місцевістю, то уламки падають і можуть створювати супутні збитки та людські жертви. Отже, якщо ми зможемо збивати крилаті ракети вартістю 1 мільйон фунтів точнісінько там, де хочемо, та ще й ударом, який коштує 10 фунтів, то це буде дуже цікаво, бо не лише економічно вигідно, але й змушує ворогів подумати двічі. Навіщо запускати ракету вартістю 1 мільйон доларів, якщо знаєш, що вона нічого не зробить. У британському Міноборони кажуть про потенціал зробити революцію на полі бою. Працює лазерна зброя так. Вона створює концентрований промінь, який зі швидкістю світла може нагріти об'єкт до 1000 градусів за Цельсієм. За секунди в сталевій пластині утворюються дірки, які руйнують конструкцію цілі. А якщо лазер потрапляє в боєголовку, то результат ще більш приголомшує, запевняють в Міноборони. Щоправда, як і кожна зброя, ця теж має недоліки. Вона працює лише у зоні прямої видимості, тож матиме меншу дальність, ніж традиційні ракети та артилерія. На використання впливають також погодні умови – сніг чи туман. За міжнародним правом, лазер не можна застосовувати проти людей, тобто винищувачі чи гелікоптери не є її цілями. В британському уряді зазначають, і армія, і королівський флот уже розглядають можливість використання цієї зброї спрямованої енергії. А оскільки Лондон щедро ділиться своєю з Україною, то цілком ймовірно, що вже незабаром вона з'явиться і на передовій. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.